Серед тиші найважче зосередитися на тому, що здатне відкрити героя зсередини. Але ми спробуємо перенести цю тишу вам поза кадр, зараз на ваші екрани і розкажемо про Павла Гарбуза. Він актор драми, а також з правом на постановку людина, яка працює у Волинському обласному академічному українському театрі імені Тараса Шевченка. І мої вітання вам на цій сцені. Доброго дня. Ви знаєте, я ще ніколи не віталася з акторами на сцені театру. Вам якось цей формат? Ну, мені то дуже зручно, бо ж я ж тут існую, я тут ходжу, граю і допомагаю своїм колегам грати і проявляти свої таланти. Я цим страшенно пишаюся. І це моє, я це люблю. Я не дарма сказала про тишу, бо тиша і театр – речі несумісні. Тут завжди якийсь гамір, музика, оркестр, який підсилює, правильно? Угу. Десь рухається штора, десь там за лаштунками щось підскрипує. А сьогодні тут така тиша, в якій є ось ви, і мені б дуже хотілося зосередитися на тому, на що прийдуть наші глядачі вже скоро, і що вони зможуть побачити. Уже не в такій тиші, а в форматі, коли тут дуже багато глядачів. Давайте ми одразу скажемо, над чим ви зараз працюєте, як режисер-постановник? Ну, я працюю над казочкою «Казковий день лілеї» за своєю п'єсою, яку я написав перед початком роботи, виходячи з того, що у нас є, що ми можемо, як ми можемо, орієнтовно на наших артистів. Зразу я передбачав, хто буде у мене що грати, як, в яких костюмах, в яких декораціях. Потім деталі ми вже додумували разом з художниками, з балетмейстером, з директором. Він надзвичайно багато чого і вимагає, і пропонує, і підказує. І мені подобаються оці наші нові сучасні реалії, в яких ми існуємо. Ми дивимося, що ми можемо, ми купуємо якісь ефекти. Це помітно по останній прем'єрі «Коти Горошко». Театр шукає, він знаходить великі, прекрасні, чудові рішення і можливості показати артистів. Я з свого боку от, організував казковий день лілеї. І ми запрошуємо глядачів на нашу фієрію. От такий от жанр я собі придумав на цю роботу. Жанр, який, на мій погляд, точно розкриє те, що відбувається. Що таке феєрія? От в плані, знаєте, ну для мене щось це таке фантазійне, дуже надзвичайно, можливо, нереалістичне. Те, що відбувається, от казковий день лілеї, так? От давайте так заглянемо всерединку. Як знаєте, розрізаємо пирога. Зовні це назва. Назва. От зараз вона тут навіть так звучить, дзвінко, кожне слово. Але що там всерединці? Всерединці ми розіграли досить нереальну для нашої Волині ситуацію. Це баронеса, дочка виросла, вона втікає з дому. Чому? Бо їй це життя, яке було організовано матір'ю, воно їй набридло. Неможливо там. Ну, нічого не можна. Ні волосся, ні одяг яскравий, ні думку, ні друзів, ну нічого. Живи тільки так, по тим стандартам, які завдала мама, її життя, її існування, більше нічого не можна. Вона виривається і дозволяє собі хоча б раз в житті відсвяткувати свій день народження так, як вона його хоче, так, як вона його бачить, з друзями, весело, феєрично, тому феєрія. Чому? Ну, хоч раз в житті. Ми про це говоримо, ми про це ставимо, ми це показуємо. Як вона цього прагне і що вона для цього робить. Це ні в якому разі не така ситуація, в якій ми підказуємо комусь, може, з дітей, от, тікайте з дому і вирішуйте. Ні. Це якраз от навпаки ситуація, коли ти маєш задуматися, чи вірно ти живеш, чи правильно ти існуєш. І, можливо, в цих реаліях подумати, це і підказка і дорослим, не тільки дітям, це і батькам. От, дійсно, а як я? Може, я пригнічую свою дитину, може, я знищую її таланти, її можливості, я не розкриваю. Поруч зі мною багато людей, які існують, які говорять, і я відчуваю на вулиці, і в транспорті, і всюду відчуваю, не роби так. Так, що ти сказав, що ти робиш, що ти виробляєш.
І дід... Пане Павле, виходить так, що ця вистава народилася із ваших таких поглядів на світ. Що реально відбувається? Те, що ви кажете. Ви десь щось підслухали, можливо, навіть, що стало реплікою. Може таке бути? Може бути. Да? А чому ні? Да. Я одразу скажу. Аудиторія цієї вистави підходить для всіх дітей. Маючи дитину, да, хочу сказати, да, що це 9, 8, 10, да, 12, да, аж до підліткового віку, без меж, які можуть підійти і сюди. Повірте, і навіть старші люди, в кого повірте, не склалося день народження в житті, так, раптом. Так, правильно? Так. І от я сьогодні ще раз це переглядав, уже генеральний прогон був, і для себе відзначав, що таки так. А деякі епізоди, то мені навіть от дорослій людині, здорово, здорово. Ви знаєте, такий must have, як ми говоримо зараз по-сучасному, сьогоднішнього світу, це вчитися. Хтось купує сотнями книги, як стати кращим, розумнішим, не їж наодинці, там, як правильно все так, та інше. Так, я трошечки пригамлював зараз цим. Ви розумієте? Я нормально їх поначитав за останні 15 років. Але я їх використовую в своїй роботі, так. До чого я веду? Що виходить, тут такий синтез. Синтез навіть певного такого уроку, певного такого катарсису, є таке слово дуже розумне, яке ми можемо прожити, так? Разом з театральним мистецтвом. Я дуже на цьому наполягаю. Отут воно є. Да, я дуже на цьому наполягаю. Тому що це важливо. Розумієте, насправді, навіть справа не в тому, що там хтось батьки, хтось діти. Справа в тому, що хто поруч з тобою. І як ти впливаєш на цю людину. Чоловік раптом свариться з жінкою. Так, так, от вам пояснення. Або ти людині даєш змогу розкритися, або ти пригнічуєш і знищуєш цю людину. Вщент. А це неможливо. Це не можна, це неприпустимо, розумієте? І от ми цією виставою показуємо, яка вона прийшла. І якою вона в фіналі танцює, розумієте? І це ж феєрія душі. Там хеппі-енд. А як же? Мені аж так, знаєте, захотілося. Останні 3 хвилини вирішують все. Ось так, побачите той такий... Ну, я би сказав, що ні, там трошки більше хвилин вирішують все. Тому що вся остання фінальна така велика картина, в якій вже вони всі її вітають, оце якраз і є перевернення світу. Хтось з акторів телефонує. Так, перевернення світу, в якому от вона існувала і прагне протилежного. Ви знаєте, я хочу, щоб ви спробували прийти в театр і щоб ось так от тут залоскотало в кінці отаке, знаєте, відчуття. Відчути до кінця ось цю ідею, яку поставили тут, і щоб вона відгукнулася. Повірте, ми пробували це проживати, бачачи інші вистави, але сьогодні я сиджу тут і можу зазирнути зсередини. А як відбувається це? Пане Павле, пишеться вистава як? На папері? Пишеться, як дуже пишеться? Цікаво. Сам процес, він відрізняється кожен раз. Тут одна сцена була, яка практично до останнього часу не вкладалася в загальну картину. Чому? Тому що є задачі, які ставить переді мною керівництво. Я їх маю як режисер враховувати і виконувати. І ми намагалися. До останнього часу я хотів, щоб третя картина у нас от була така, як я її задумав, враховуючи всі побажання. Але от саме ці от моменти, ну ні все, ну не так і все, ну ні, не буде, не вийде, і все буде шкарабек, ну все буде шкарабек. І раптом я йду на обід, я навіть їсти не сів, у мене так перед очима, бах, а якщо отак зробити? Як я там їсти? Бігом за комп'ютер, моментально третю картину я знаходжу, розкриваю, я її там... Ви друкуєте? Тут же друкую, набираю текст, буквально півгодини я сюди лечу до завліта, ми роздруковуємо, я приношу сюди, кажу артистам, отак, зробимо, отак, я тут скорочу, отак, ось цього не треба, бачите, воно розрушує, воно все тут рушить. Ви так і не їли? Ні, потім я вернувся і поїв. Коли вже зрозуміли? Коли заспокоїв оцю свою душу невгамовну. Це була муза. Так, от в цій роботі я це прям так і називаю, це натхнення. Але потім це натхнення я передаю всім. Всім абсолютно. Знаєте дитячу книжку? З одного боку ліс, а тут перевертаєш, а це виявляється не ліс, це голова чиясь, а тут дитина їсть, наприклад, з ложкою сидить за столом. А як? Раз так, а це хащі. Раз так, а тут стіл, кухня.
І от у мене було таке прохання, що з одного боку це от галявина святкування, де відбувається фієрія. Там буде дзеркало з того боку. А тут перевертаєш, а це виявляється кущ там в салоні краси, або манекен, або це не дерево, а це обої, шматок стіни якоїсь дизайнерської. У мене дуже хороші актори. Вони і критикують, підказують з ходу. Я прям з ними так і працюю. Я кажу, якщо ви щось бачите, я не сприймаю це як критика або своє чогось незнання чи невміння. Одна людина не здатна побачити все, не здатна. Колективи працюють над, знаєте, оці наші великі кіно, які ми зараз всі дивилися, фантастичні оці бойовики. Титрів немає місця до кінця, так? Скільки безмежно. Це не одна людина в жодному разі, так. Не одна. Є певні забобони, тому що вона так сплюнула три рази, що ще ніхто не впав. Буває таке щось, знаєте? Ну, не знаю. Ну, дивіться. Треба поплювати перед виставою, щоб вийшли всі живі. Ну, от у нас багато разів тут під час того, як ми працювали, падали ролі. Якщо падає роль, актори мають сісти на роль, а потім встати з нею, тобто, прикладаючи до листочки. Себе. Листочки. Да. В цій виставі багато разів вони падали. Но я вже до таких речей не звертаю уваги. Чому? Тому що ну це ж не змінить ситуації, що тобі грати. А ще, крім того, режисер все одно, я все одно тебе привив, що це робити. Ти можеш впасти, не впасти, крім того. Сісти, не сісти. Так, це все такі моменти, які актори придумують ну, для того, щоб виправдати, наприклад, щось у нього не вийшло, чи він щось не зіграв, чи я щось не зробив. Я сказав, що в мене впали листочки. А я не сів. Все. Так. Я забув слова. Так. Це такі моменти, які завжди, от, знаєте, щоб так відійти. Я не винен, це просто так от. Чомусь так зайшло, що я ніколи не бачив себе батьком, а виявився батьком. Таким, що прямо от батько-батько. І воно перейшло сюди, і пішло одне, друге, третє. Дивлюсь, а я в цьому розумію. Я розумію, як це має бути, як смішно, як весело. І діти мої, вони... Вони є першими цензорами чи ні? Так. І вони як лакмус цього всього. А що має бути? А як би моя дитина це стала? А стала б на це дивитися? Як би їй сподобалось, не сподобалося цей саме образ? А чи цей? Я дивлюся, як вони мультики дивилися. Я записував, що їм подобалося, що ні. Скільки там власного життя? Скільки там таких споглядань за дітьми, за їхнім розвитком, життям в казковому дні Лілеї? Так. Бо таке враження, що це взагалі живий організм, то, що тут відбувається на сцені, це не просто слова, які начитуються з листочків, зовсім ні. Це реально таке витримане, як вино, знаєте, добре. Я дуже вдячний акторам за те, що вони це вино роблять з цієї вистави, що вони витримують. Mm-hmm. Я вважаю, в якомусь сенсі, звісно, мої колеги заперечать на мої слова, які я зараз скажу, я вважаю, що ми от деякі моменти, які ми тут пробуємо, ми всі їх знаємо. Ми їх роками робили там, в фойє. Але ми спробували поєднати от сцену з глядачем і взаємодію. Наскільки ми в цьому праві, я не знаю. Ми спробуємо. Але це дуже класно, ну, коли є контакт. А ще коли актори це ходять, це просто супер. Це не те, що я придумав, це перший раз. О, Боже, я там першопроходець. Ні. Я першопроходець от цієї п'єси, цієї казки. І ні, в жодному разі. Інтерактив, він завжди існує. І в театрах, які біля нас, і тут же в нашому місті, і поруч в інших містах. Але от саме в нашому театрі от такого типу, що от зі сцени, і ми тут же спілкуємось, і ми з ними і танцюємо, і співаємо, і граємо. Не знаю, мені здається, ми щось таке закинули за велике таке. А дивіться, наскільки оцей сучасний підхід, ви навіть підвели в одному моменті про Котого Рожка, ви купуєте якісь певні там фішечки, так, які тут відбуваються на сцені. Я вчуся, я дивлюся. Так. Наскільки це пов'язано з зміною керівництва? От. Щось є в цьому? Тому що мені так здається, як тому, знаєте, хто приходить споживачем, що театр якийсь став такий людяний. Так, я вважаю, це зі зміною керівництва. Але ви розумієте, тут така штука. У нас зараз все змінилося. Весь наш час. Все, що відбувається в державі, з нами. І, звісно, що і ми змінюємося. Тобто попереднього життя практично, от я на днях про це думав, немає. Немає, все, ми інші. А в інших реаліях ми мусимо знаходити іншу драматургію, якої немає.
Ситуація з війною наскільки забрала можливості, якісь такі лазейки заглядати туди, знаєте, за бугор, куди ну заглядало дуже багато театрів в Україні. Ну, ми так влаштовані. Ми завжди чомусь вчимося, заглядаємо і на одяг, і на форми, і на моду. Ми беремо обов'язково якісь речі, і музикальні, і режисерські рішення, і взаємодію на сцені. Бо інакше що ми, які ми театр, з якого ми століття, розумієте? І зараз це все на нас прям от сильно дуже впливає. І оця вистава, вона вже, от, це нові реалії. Так, ми будемо сперечатись, ми будемо сваритися, колеги подивляться, вони мені скажуть багато зауважень, я постараюсь їх всі врахувати, якщо зможу це зробити. Тому якщо що... критика буде непосильна, наскільки ви звикли приймати, коли люди говорять, ну просто все не так? А я вам так скажу. От не дай Бог таке буде. Я вам так скажу. Аладдін таку критику мав. Таку критику мав. В тому вигляді, в якому ви його готували? Так. Да. Він вийшов на, на прем'єру. З критикою? І там була така шалена критика. Тому що, ну хто я? Я молодий режисер. Тож мене можна втоптати в багнюку скільки завгодно. Сказати в очі. Тут те, тут те, то те. І що? 22 роки, але Аладдін іде. Наскільки актори, от ви сказали в слові, колеги, партнери, так? Тобто ви як режисер-постановник в цих своїх виставах, як я говорила на початку, з правом на постановку, адже маєте цю профільну освіту в собі. Наскільки, не знаю, тут має бути або партнерство, або маєте бути таким директором в цій постановці над ними усіма, чи все ж таки партнерство? Ви знаєте, воно якось відбувається само собою. От мої колеги, артисти, вони от так, зараз ти режисер-постановник. А завтра ввечері вистава, ти просто колега. Все. Актор. Так. Чого у вас більше? Того чи того? Ну. Акторство чи все ж таки постановка як режисер? Зараз це постановка як режисер. Так. Але от вона закінчиться і знову буде Павло Анатолійович Гарбус, актор, колега, друг, людина, яка максимально підтримує. В мені це від природи дуже сильно розвинуто. Ну, я такий, як є. Такий, знаєте, татусь собі. От. Ви дуже неконфліктний, мені так здається. Останнім чи доводиться часом, грати? Останнім часом. Ні, я не граю. Я просто змінився. Дійсно змінився. Кажуть, люди не міняються. Це неправда. Люди міняються дуже сильно. Ми стаємо більш лагідніші, більш у нас якось з'являється в голові, у свідомості, що ми, от, а може не так. А може не так. Більше ми питань собі ставимо, завдаємо їх. Ми починаємо сумніватися. От в якийсь певний період мені здавалось, Боже, я засумнівався, що це значить? Це неприпустимо. Я маю один раз вирішити. Як вирішити? Як вирішити? От ми зараз вирішили третю картину. Якби я, будучи молодим, я би 100% її залишив так, як вона була. 100%. А тепер ви дослухалися? А тепер я дослухався і до себе, і до колег, і я знав, і я ж бачу, що не так, ну не так. Ну так не може бути, як завгодно, але не так. А ви знаєте, а бувають ситуації, коли є заздрість, коли є таке перетягування ковдри, я буду тут головну роль робити, а не ти, хтось там раптом навіть, не знаю, щось там підкладає якісь комусь ліки, воно є за кадром? Ну, трохи є, воно приховане, але воно завжди є, навіть поміж близькими товаришами і друзями, і колегами, які начебто друг друга підтримують, але якщо ти раптом став на таку сходинку великого якогось успіху, все, це починається заздрощі, це починається змагання, це завжди так. Але це не тільки тут, це всюди. Якщо ти досягаєш якогось успіху в якійсь сфері, от. Я з собою я борюся, тому що, ну, звичайно, якщо я не буду заздрити, значить я зупинився, я не розвиваюся. Я не думаю, чому там вийшлося, а у мене не вийшається. Я маю боротися з цим. Так само я думаю, що всі. Моє відношення я максимально підтримую. У мене сильно це від природи. Я люблю, от прям люблю своїх колег, артистів, артисток в хорошому сенсі цього слова. От я люблю артистів, я від них не приховую, я кажу, я вас люблю. Я буду робити все, щоб ви дуже гарно виглядали, щоб ви могли розкрити свої таланти. Навіть мені доводиться сперечатися з колегами, з артистами, тому що вони на якихось речах наполягають, але я знаю,
так буде краще. От ви знаєте, запитання від наших глядачів про любов на сцені. Це таке, що, знаєте, всі люблять. Не буду говорити про правила трьох С, але любов на сцені. Ви сказали «люблю», я тут зразу зачіпляюся, а любов на сцені, от у всіх проявах цієї любові, як її грати? Ми тут зараз усі уявимо собі картинку. Буквально півроку назад я готував виставу. І от там до мене молодий артист звернувся. Я кажу, так, підходиш. Вона вся така, кажу, гонорова, суперечлива, ну, непідступна. А ти її? А ти її схопиш і пристрасно цілуєш, після чого вона виривається і дає тобі прочухана. Ні, все, вона не приймає. А він? Ти ображаєшся. Що ж тебе робити? Вона ж обіцяла тобі руку і серце. А вона над тобою надсміхається. Актор запитує, як її цілувати? Я в смислі кажу. Це ж диплом акторський, тому що вас що, не вчили? Павло Анатолійович, ну, ви покажіть, каже, я розумію, як. Вас що, не вчили? І Павло Анатолійович пішов, щось пояснює, як обійняти її за талію, як розвернути. Думаєте, Павло Анатолійович поцілував? Я показав, як, але сам теж не наважився, але актор зрозумів, і потім він дуже гарно, пристрасно її цілував, більше того, партнерка. Скільки разів, я боюся запитати. Вони, скільки репетиції? Було репетицій, стільки цілує. О, Боже. Але є акторський ж поцілунок, він дуже відрізняється. І я на цьому наполягав, саме от на цій постановці «Пошились у дурні», тому що я сам ревнивий, я багато кого ревную. От. І я проти таких цілунків на сцені. Акторський поцілунок, це, я так розумію, не сильно відкривати уста, чи як? Ні. Так легко? Ні, коли там є, звичайно, такі моменти, коли ти не можеш не поцілувати. Тобто це має відбутися. Але в основному, за технікою акторською, ми маємо собою перекрити головою і зробити вигляд, що ми цілуємо, насправді це щічка. Добре, а якщо це вже сцена і реально генеральний прогон, там поцілунки є справжні? Якщо це такі от речі, як Ромео і Джульєта, або якась французька драматургія романтична, або ще щось, ну не будемо вточняти в даному театрі, значить, це або чоловік і жінка, або бувші чоловік і жінка, або партнери, які можуть стати чоловіком і жінкою. От такі пари, дивиться режисер, він запитує погодження. Вас дружина ревнує? В певний період ревнувала, а потім звикла, тому що у мене не так багато ролей було на той період. Всі розуміли, що я занадто одружений. Занадто папа. З трьома дітьми? Так, занадто тато такий собі, занадто одружений. Ніхто не наважувався, у мене жінка-красуня була. Є? Була. Була? Не. Тобто це якась ваша особиста трагедія і драма, так? Ми останні роки не могли зібрати все докупи. І третя дитина не поєднала нас. Хоча я, як це не дивно, третю дитину свою, мабуть, найбільше любив за всіх попередніх. Хоча тих я любив сильно, але це просто щось було взагалі. Це просто взагалі. Мій третій синочок мій був. Ну, я не знаю, я і на руках, і пісні йому співав, колисав. І казки. І казки розповідав. Мені дуже тяжко було з ним розстатися, але з жінкою я розставався легко. І мені навіть смішно було, коли вона спробувала зробити так, щоб я до чогось там ревнував чи почав просити її повернутися. Ну, це було смішно. Ваше серце вільне? Моє серце не може бути вільне. Ну от, а раптом хтось має надію. Давайте ми її або спростуємо, або дамо. Зараз воно наразі розбито вщент, але воно не вільне. Тому що якщо ти не маєш любові і кохання в серці, то ти вмираєш, на мій погляд, моя така думка. Принаймні, всіх людей таких, як я. У всіх творчих людей? 100%. Не може воно бути пусте або вільне. Обов'язково є муза, і у мене вони є. І це вони, те, що дає, знаєте, як я говорю? Вони тут є, вони надихають мене. Це таке паливо. Паливо. Це паливо, так. На пікалетто це було... Неймовірно, це уран. Тут трохи менше, тому що... Ну, ось такий Павло Гарбуз. Да. Дівчата, беріть собі на замітку. Наскільки особиста драма може стати
партитурою? Виносить на дуже довгий період з фантазії, з роботи, з творчості, розбиває вщент. Не можеш зібрати себе. Не можеш зібрати себе, не можеш зібрати їх всіх. Тому що я маю їх всіх запалювати. І я з абсолютно розбитим серцем працював над «Пошились у дурні». Я переконаний, що через це теж вона не вийшла. Тому що коли ти з поломаними пальцями збираєш оці розбиті вщент своє серце, нічого ти не досягнеш. Ти не можеш. Ти не можеш. Тобі треба просто вдома сісти або десь сісти. Ну, я знайшов вихід, як зібратися. Але це зайняло 1,5-2 роки. Алкоголь допомагає? Я ніколи не звертаюсь до таких речей, тому що це тільки гірше буде. Я тепер можу це все використовувати в будь-якій своїй виставі, постановці. І я зараз саме над такою п'єсою працюю. Вже я директорові казав нашому, що у мене є думка цікава про кохання між чортом і людською дівчиною. То це не казочка? Це доросла казочка? Вистава. Доросла. Я хочу запропонувати містичну драму, яку ми всі очікуємо. Ми любимо такий жанр, де кохання велике, де люди проти кохання між чортом і людиною, як це дозволено, вони всі ходять, вони готові знищити все на своєму шляху. А у них є кохання, вони справжні. І це така драма в кінці. Так це красиво, я зможу надзвичайно цікаву музику використати, артистів наших талановитих використати. От, бачите, як режисери, люди. З власного життя переносять дуже багато аспектів. Да. Оце той випадок, коли я зараз я зробив висновки, я ще їх роблю. Не повірите, у мене надзвичайно великий є зошит, в якому я зібрав за оці 1,5-2 роки останні. Все, що може бути і є по всьому світу з питання кохання, любові. Я все зібрав. Для того, щоб вийти з цього крутого піке. Я в ньому був настільки сильно, мені нічого не допомогло би інакше. Нічого. Я тільки підведу до прощального блоку цієї програми, що для мене просто відкриттям стало те, що тут все живе. Це все не просто так. І навіть той оберт, тої талії, того погляду під час вистави – це якимось прожите. В когось наболіле, в когось таке викристалізоване саме в той поцілунок чи в той момент. Тому приходьмо в театр і надихаємося. Кожен в свій момент життя, боляче, важко, сумно, прокидаємося, збираємося, живемо разом з акторами. Мені так хочеться, щоб це було саме так. Пане Павле, що наші глядачі ще можуть тут побачити? У нас з'явився молодий актор, молодий режисер. Він зараз робить свою роботу. Звичайно, ми всі підемо, ми всі будемо дивитися. Я йому щось свого боку підказував, радив, але я бачу, що хлопець сам має власну думку. Багато чого він спокійно вислуховує, він приймає, але він робить суто по-своєму. Ми всі чекаємо перемоги, але от може просто жити та й все, прокидатися, поки є дихання, рухатися. Ви знаєте, оці наші реалії, вони навчили нас неправильно, не навчили, вони повернули нас до того, що є сьогодні. Нема, може, завтра чи післязавтра, і сьогодні. Сьогодні люби, сьогодні тут, твори, кохай, створюй, шукай, знаходь, люби. Якщо ти перекидаєш, а коли? Зараз всі наперекидали там, у нас, от. І де вони зараз всі? Війна знищила багатьох і не дала цієї можливості. Що далі буде? Театр був до нас, він буде і після нас. Треба любити, бо це здорово. Любити. Павло Гарбуз, актор драми Волинського обласного академічного театру імені Тараса Шевченка. Я вам хочу руку потиснути. Невиправний романтик. Та точно. Слухайте, щоб ви були здорові ще сотню літ. Повірте. Тому що без любові світ просто рухне.